Бруно Ферреро. Короткі історії для душі. 4 лютого. Стратегія осла. Жили колись старий чоловік і старий осел. Одного дня осел упав до криниці, уже висохлої, проте глибокої. Бідна тварина кричала весь день, і чоловік думав, як витягнути її звідти. Та врешті вирішив, що осел дуже старий і слабий, а сам він давно збирався засипати висохлу криницю. Отож вирішив поховати тварину. Попросив сусідів, аби всі взяли лопати і закидали криницю землею. Осел знову став кричати з усієї сили. За якийсь час, на здивування усіх присутніх, з криниці уже не чути було жодного звуку. Господар осла зазирнув до криниці, гадаючи, що тварина вже мертва, та побачив неймовірну картину. Щоразу, коли кидали чергову порцію землі, осел утоптував її копитами. Господар разом із сусідами далі всипали землю, а осел топтав її, творячи щораз вищу гірку. Врешті йому вдалося вискочити з колодязя. Мавпа скинула кокосовий горіх на мудреця. Чоловік підняв горіх, випив з нього молоко, з'їв м'якуш, а з лушпини зробив собі горня. Життя не перестає кидати нам лопатами землю чи кокосові горіхи, але ми можемо вибратися з колодязя, якщо разом належно відреагуємо. Кожна проблема дає нам змогу зробити один крок уперед. Кожна проблема має якийсь розв'язок, якщо не вважатимемо себе переможеними.